Під прицілами дронів-агресора РФ відбувається евакуація цивільного населення із Курахового. Українські волонтери, поліція рятують людей. Курахове на Донеччині – одна із найнебезпечніших місць на фронті. Окупант штурмує місто, населені пункти навколо. Щогодини завдає ударів артилерія РФ. Каби поцілюють 5-6 разів за день. Заїхати-виїхати із Курахового – наднебезпечне завдання. З групою евакуації провів день кореспондент НВ Сергій Окунєв. Зафіксував, як окупант атакує цивільних громадян дронами та як українські добровольці, ризикуючи, надають людям необхідну допомогу. Я так розумію, що прильот був прямо от нещодавно. Так, пару днів назад. Пару днів тому це сталося. І навіть поруч. Тут немає ніяких військових об'єктів, тут були тільки цивільні люди. Так, все, давай, з Богом, детки. Все, да? Все, давай, з Богом. Отдашь, от хлопцем в окно не сидят. Нет, все. Все, всего доброго вам. Дети, спасибо вам, по вечеру.